Харчування під контролем. Найближчим часом у кожному районі Запоріжжя на базі відділів освіти мають створити комітети громадського контролю за якістю харчування дітей. У дитячому садочку номер 295 батьки вже давно беруть участь у цьому процесі. В этом детском саду существует экспертная группа, которая состоит из представителей от каждой группы по одному родителю. Это 14 родителей, я как представитель родительского комитета, две медсестры, которые контролируют питание в этом детском саду, и заведующая детского сада. И каждый из участников этой группы, имея медицинскую книжку, имеет возможность попасть в пищеблок в любой день рабочий детского сада, в любое время, без предупреждения, и проконтролировать качество продуктів, із яких производиться приготовлення готових блюд. Також батьки можуть перевірити всі документи, бути присутніми при прийомі товарів, оцінити технологію приготування. Результати перевірок вони записують у спеціальний журнал. У цілому харчуванням у дитячому садочку батьки задоволені, каже Світлана. У мене дівчинка, її звуть Марта, їй 6 років. В детском саду она съедает все, и те блюда, которые она, возможно, раньше не ела, в частности, овощи, капуста, какие-то еще салаты, которые дома шли сложно, здесь, в группе, глядя друг на друга, детки сметают все. Сьогодні на обід дітей годують перловим супом, картоплею з рибною котлетою та буряковою ікрою. Також в раціоні каші, яйця, м'ясо та фрукти. На каждое блюдо у нас есть своя технологическая карточка, по которой мы придерживаемся правильности технологии приготовления, температурного режима. Из мясных возят куры, филе куриное, раз в две недели у нас печенка, раз в две недели у нас говядина, то есть на неделю одну у нас печенка, на другую у нас говядина. Медсестра закладу переконує, харчування тут збалансоване та корисне. Меню складають згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. Дивимося, щоб діти могли за цей період отримати якнайбільше овочевих страв, сезонних, фруктів, молочних продуктів, м'ясних, все, щоб відповідало, було згідно нормам. Є анкети, де батьки пишуть, які страви дуже полюбляють їхні діти. І теж ми це включаємо в меню. Вартість харчування зараз складає близько 30 гривень на день у ясельних групах та 45 у садових. 60% за харчування сплачують батьки, тож вони мають повне право створювати експертні групи та слідкувати за тим, що їсть малеча. Я впевнений, що чим більше батьків будуть все це бачити на свої очі, як сьогодні побачили ми, тим менше в них буде виникати питань. А якщо будуть ці питання, і це теж добре, вони будуть знати, куди звернутися. Ірина Дєдушева, Сергій Чалий, ТВ5.